Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Точка зору депутата». Ми запросили до студії голову Миколаївської обласної ради Вікторію Вікторівну Москаленко. Не випадково. 10 листопада, нагадаємо, відбулось засідання 8-ї сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання. І саме сьогодні вже підписано всі рішення, які були прийняті депутатським корпусом Миколаївської обласної ради. Варто почути коментарі від керівника депутатського корпусу. Тож, Вікторія Вікторівна, доброго вечора. Доброго вечора. Довго депутатський корпус Миколаївської обласної ради йшов до засідання 8-ї сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Що стало причиною тому, що виникли технічні негаразди і було перенесено засідання сесії? Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні земляки, миколаївці. Сьогодні дійсно я завершила підписання 41 рішення, ухваленого на 8-й сесії, можна сказати, довгоочікуване сесії, тому що вона була призначена 28 жовтня, потім перенесена на 10 листопада. І ви знаєте, як людина оптимістична і завжди дивлячись, скажімо так, в очі і чесно кажучи, я думаю, що сьогодні нема вже сенсу розповідати про ті технічні негаразди. Я думаю, що хтось про щось дізнавався з інтернет-ресурсу, хтось про щось дізнавався з якісь плітки, але я хочу сказати, є результат сьогодні. Це проведена сесія, 8-ма сесія, і прийнято 41 рішення. Тому я і як керівник представницького органу, і просто як громадянин України, і людина, яка є патріотом Миколаївської області, сьогодні не хочу в студії казати про те, що відбувалося поза межами, скажімо так, сесійної зали. Так. Да, було нелегко, були якісь, може, недорозуміння, може, непорозуміння. І, в принципі, я думаю, що бачили і збір підписів про мою відставку, і хто ініціював це, який саме депутат. Але я думаю, що це може бути окремою темою для розмови. Це більше як, скажімо так, сьогодні мені просто не хочеться про це казати. Говоримо тоді про сесію, чергову сесію Миколаївської обласної ради. Від початку депутат Миколаївської обласної ради Тетяна Демченко знову акцентувала увагу на проблемах, які виникають із ремонтом, реконструкцією автошляхів в нашому регіоні. Яке звернення прийнято? Так, ви знаєте, хотіла б перед тим, як на цьому зверненні акцентувати увагу, хотіла б сказати, що багато в ЗМІ і в інтернет-ресурсах кажуть про те, що є якась неконсолідована позиція депутатського корпусу. Я хочу спростувати це просто цифрами і фактами, що сьогодні прийнято 149 рішень з моменту нашої каденції ради 7-го скликання. Це, по суті, один з кращих результатів взагалі на півдні України, можна сказати, і в центральній Україні. Сьогодні пройшла 10 листопада 8-ма сесія, і я думаю, що до кінця року ми проведемо ще одну 100% сесію бюджетну, тому що треба розглядати бюджет, також, можливо, кадрову. Тому що є, зараз я пізніше скажу про те, що у нас повинно бути пройти по кадрам. Тому щодо консолідації корпусу, я вважаю, що він консолідований, і ці політичні розхитування ситуації, вони є розхитуванням і більш нічого. Тобто, так, важко працювати сьогодні мені одною, але ми знаємо, що у нас була і сесія, коли перший заступник був достроково припинений його повноваження. Тому що маємо, то маємо, і треба працювати. Тому о 10 годині 10 листопада була розпочата сесія, і першим питанням дійсно поставлено питання щодо автошляхів. Ми з вами неодноразово в цій студії казали і зверталися до людей, що наша область стала завдяки депутатському корпусу, стала учасником змін до бюджетного кодексу, що саме обласний бюджет і місцеві бюджети виділяли кошти на дороги державного значення. Да? Ми це підкреслювали неодноразово, але, на жаль, те, що відбувалося в структурі виконавчої влади, служби автомобільних доріг,
зміна керівництва, зміна команд, можна сказати так, привела до того, що, на жаль, ми не змогли, тобто вони як замовники не змогли ці кошти належним чином освоїти. Не просто, як ми кажемо, освоїти, а зробити ремонт доріг. Тому це звернення було поставлене першим, і, в принципі, всі підтримали Тетяну Васильівну, і я особисто. Чому? Тому що в цьому зверненні акцентували увагу, як ми будемо працювати в 17-му році. З 16-м роком все зрозуміло, що він, по суті, на жаль, провалений. Завершений, так, і кошти не всі встигли так, використати. Так, кошти не встигли, і те, що ми змогли, як орган місцевого самоврядування, ми робили. Ви знаєте, мої поїздки до міністра, і два приїзди міністра сюди, але, скажімо так, сьогодні і змінений керівник Укравтодору, це прийшов до нас польський колишній посадова особа, тому, тобто, де реформування самої галузі в центральному, на центральному рівні, тому важко було навести порядок зразу тут. Але є акценти. Перше, це призначити керівництво ДП «Миколаївоблавтодор». Чому саме на цьому акцент? Тому що якраз «Облавтодор» – це сьогодні зимовий період. І вчора була нарада при голові Миколаївської ОДА, де було визнано, що сьогодні, на жаль, ми не готові до зими, тому що сам «Облавтодор», ну, по-перше, не належно фінансується, по-друге, кадрова проблема, нема очільника. Тому це звернення, першу чергу, звернення до все ж таки міністра інфраструктури визначитися терміново з кадрами щодо державного підприємства «Миколаївський облавтодор». Ми знаємо, що райавтодори, як ми казали, мертві, ну, такий вираз, якщо можна сказати, да? І багато з них, які не функціонують, але все ж таки провести термінову інвентаризацію, це було і депутатським корпусом наголошено в цьому зверненні, і вже вчора було на нараді у губернатора провести в кожному районі з фотозвітом, яка все ж таки є техніка. Тому що вони звітують в процентному відношенні, що настільки готові, але все ж таки ми самі проходили з вами 14-й рік, і тоді ще працювала головою адміністрації, знаю, як це відбувалося. На жаль, ми залучали тільки техніку бізнес, представників бізнесу, і за це їм велика дяка була. Також акцентувалася увага в цьому запиті про те, що необхідно вже сьогодні розробляти проекти, тому що те, що ми дізналися після звільнення очільника, який був перед Чульгою Антощуком, що навіть проектів не було. І це теж стало затримкою, що ми не змогли ті кошти освоїти, державні кошти, які надавалися нам на Н11, друга частина, і на міст по Н14 дорозі, так Р06. Тому ці акценти були розставлені, це звернення прийнято одноголосно і сьогодні підписано і вже направлено на голову ОДА, підписано вже на всіх інших, на всі інші інстанції, які зазначені звернені, на Кабінет міністрів, тому що ситуація після зими взагалі буде патова. Дещо повертаючись назад, у вас відбулася нарада із головами районних рад, які приїхали до області. Був присутній виконуючий обов'язки керівника служби автомобільних доріг в Миколаївській області. І у нього була така пропозиція, кошти, які не використані цьогоріч, все ж таки, щоб вони залишились і їх використати наступного року. Як реагують на це голови районних рад? Знаєте, у всіх різні позиції. Декілька районних голів районних рад зазначили, що якщо, наприклад, брати Вітовський район, ми знаємо проблемну дорогу Т-15-08, так, Снігурівка-Миколаїв. 3,5 мільйона – це Вітовський район, 10 мільйонів – це обласний бюджет. На жаль, жодна копійка не освоєна, і для мене, як депутата по цьому округу, це взагалі, ну, якби, велика, скажімо так, проблема, так, тому що виборці чекають, і їм не розповісти, що це не ми, а що це замовники, і ми не є балансоотримувачами. Тому деякі райони цей ресурс залишають, і він зможе вже в березні місяці піти на тендер і на закупку цих послуг.
Деякі райони будуть дивитися перерозподіл, і депутати обласної ради, в принципі, сьогодні проголосували за те, щоб ті кошти, які виділялися з обласного бюджету, були направлені вже на медичну галузь. Тому тут питання, як буде формуватися бюджет 2017 року. Ми з головою ОДА будемо над цим працювати і розпорядниками коштів, і потім виносити ці пропозиції на депутатський корпус, на бюджетну комісію. Але, тобто, зрозуміло, що у депутатського корпусу нема довіри до того, що ці кошти будуть освоєні. Да? Але ми, виконуючи обов'язки, Шульга звернувся і сказав, що все ж таки дороги – це є проблема, і якщо брати по децентралізації взагалі, то все одно це будуть рано чи пізно місцеві бюджети. Тому я думаю, що просто раціонально розподілити можна ці витрати і поступово, маючи проєкт, розуміти, які самі проблеми ділянки. Якраз в цьому запиті і ми звернулися до служби автомобільних доріг, щоб вони план на 2017 рік сформували в найбільш проблемних дорогах Миколаївської області і достатнього ресурсу з державного бюджету. Але місцеві комунальні дороги, я вважаю, і я все ж таки районні ради, я призвала до того, щоб вони ці кошти витрачали все ж таки на шляхи. Тому що якщо не буде доріг, то інше, навіть та швидка, про яку ми сьогодні кажемо, не доїде. Да. Тому все ж таки треба пропорцію, цю моя така думка. Під час підготовки пленарного засідання 8-ї сесії обласної ради цього скликання тривалий час і в постійних комісіях, і на погоджувальній раді керівників фракції, і на президії обласної ради обговорювалось питання внесення змін до програми підтримки малого і середнього підприємництва. Йдеться про виділення 200 тисяч з обласного бюджету на бізнес-інкубатор для учасників антитерористичної операції, з інвалідністю і внутрішньо переміщених осіб. Як депутати голосували за цей проєкт? Що відбувалося під час ось цього голосування? Ну, це голосування вже пройшло без будь-яких, в принципі, спірних питань, тому що, по суті, і попереднє голосування, коли мене звинувачили в якихось провокаціях, воно пройшло комісію. Але представники цього проєкту ще раз пройшли всі комісії, була презентація бізнес-інкубатору, були деякі зауваження від депутатів, що все ж таки цей, можна сказати, ну, проєкт, який направлений на учасників АТО, що, можливо, було б інше залучити форми, скажімо так, фінансування так, проєктів. Але я виходжу з того, і депутатський корпус це підтримав, що якщо цей проєкт вже розроблений, якщо він працює, то треба його підтримувати. І він сьогодні соціально важливий. Соціально важливий. І ми бачили презентацію прекрасну. Ми дякую Іллі Шполянському, який запросив депутатський корпус. І хочу тут сказати, що всі депутати, незалежно від політичних сил і уподобань, прийшли на цю презентацію. Також був голова ОДА. Ми побачили, що є ті, хто хочуть в цьому приймати участь. Так, багато питань щодо контролю, і, в принципі, депутати зазначили, що треба потім проконтролювати ці кошти обласного бюджету. Так, я з цим згодна, я думаю, що в цьому не буде проблем. Але сам бізнес-інкубатор і створення бізнес-інкубаторів, це взагалі, я вважаю, не тільки треба робити стосовно учасників АТО. Взагалі, бізнес-інкубатор – це розвиток може бути підприємництва в селах, в селищах і в тих же ОТГ, об'єднаних територіальних громадах, тому що якраз там можуть себе проявити ті підприємці, які не мають кредиту, наприклад, банківських коштів. Да? І сьогодні ми знаємо, що кредитні кошти доволі такі недешеві. Тому підтримка малого підприємництва і ця програма, вона, на жаль, не працювала до цього часу. І це внесення змін свідчить про те, що можна такими пунктиками додавати і реанімувати її. Тому що багато програм, які сьогодні не працюють. Да? І сьогодні на сесії ми внесли зміни в програму протидії захворювання туберкульозу, але і в залі були зауваження, що вона недопрацьована, що вона потребує
більш фінансового ресурсу вкладення в неї. І, в принципі, сьогодні вже є запит депутата обласної ради від об'єднання українських патріотів, що треба її допрацювати і ще внести зміни. Тобто ці програми ми прийняли, але це не заважає вносити зміни на чергових чи позачергових сесіях в ці програми. Тому вони повинні працювати, тому що мале підприємництво це все ж таки є, скажімо так, у нас Джерелом наповнення джерелом. Так, бюджетів. так. Ще одне рішення, яке було прийнято депутатським корпусом, стосується розгляду ситуації, яка пов'язана з підготовкою і проведенням опалювального сезону. І у розрізі питання це ситуація із обласним комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго». Напередодні сесії ви зустрілися з представниками профспілкового комітету, профспілкової організації підприємства. Є проблеми? Дійсно, там є невиплата заробітних плат. Що відбувається на цьому підприємстві? Так, там проблема була з менеджментом колишнім, і сьогодні ми отримали все ж таки є висновки ревізії, які я вже направила на всіх депутатів електронною поштою і головам фракцій для ознайомлення. Були певні проблеми, я ще не вивчила цю ревізію, але в двох словах можу сказати, що є інвестиційний договір, який не виконувався. Це перше. По-друге, ми знаємо, що все ж таки є проблеми і були проблеми з постановою НКРЕ, Кабінет міністрів, які внесені вже зміни. І все ж таки заборгованість по заробітній платі. Да? Те, що сьогодні необхідно тримати на контролі, і депутати вже виділяли ресурс 6,9 мільйонів. Сьогодні дійсно є проблема вже по заробітній платі до кінця року. Ми прийняли рішення Миколаївській обласній адміністрації і керівництву комунального підприємства внести пропозиції депутатам шляхи погашення заборгованості. І, в принципі, ми розуміємо, що це може бути обласний бюджет, але ми будемо звертатися і до міста, тому що ми знаємо, як працює Великий сьогодні відсоток, да, опалюється, споживачів. да, Так. споживачів в Тому цьому, у да, нас Миколаїві. ця проблема не вирішена, і ми аналізуємо все ж таки, які проблеми і виходу з кризи цього підприємства. Зазначимо те, що також є звернення депутатів до голови ОДА, щоб було призначено повноцінне керівництво, тому що ми знаємо, що там є виконуючі обов'язки. Я дійсно поспілкувалася з представниками профкомітету і з трудовим колективом, представниками. Вони сказали, що сама технічна робота вже налагоджена, але кадрове питання не вирішено. Тому ми аналізуємо, теж дамо свої пропозиції від комісії ЖКХ, від робочої групи, яка працює над цим, тому що є різні думки щодо скорочення кадрів, те, що я на сесії почула. Наприклад, трудовий колектив проти скорочень, тому що це зрозуміло, але це, можна сказати, оптимізація штатів також. Тобто там є багато проблем і від штатів, кадри і заборгованість, а також проблема дебіторської заборгованості від тих дебіторів, з якими треба працювати. Тому є рішення про ситуацію, воно направлено і керівництву ОДА, воно направлено керівництву КП, і можна сказати, депутати теж не будуть сидіти і просто чекати, теж буде збиратися робоча група, проводити аналіз і робити відповідні звернення і дії. Вікторія Вікторівна, ну знову таки під час президії обласної ради і погоджувальної ради керівників фракцій на постійних комісіях тривалий час депутати обговорювали звіти керівника управління департаменту економічного відділення і Маргарити Капусти, начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Знову таки в залі виникла палка дискусія, особливо під час обговорення звіту керівника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Що, можливо, не влаштовує депутатський корпус, які вони вносили свої пропозиції? Ну,
Депутатський корпус не влаштовує, що по суті нема стратегії розвитку медицини в Миколаївській області. Це перше. По-друге, що програми, які фінансуються з місцевих бюджетів, з обласного бюджету, це програма «Безоплатні ліки», це програма боротьби з туберкульозом, це онкозахворювання. Їх фінансування сьогодні залишилось на рівні як понад 3 роки, наприклад. Тому депутати цим незадоволені і було прийнято рішення, теж повністю підтримано всіма депутатами, щоб збільшити фінансування галузі медицини області, в тому числі саме обласних програм, не менше, ніж у 2 рази. Тому що дійсно сьогодні 700 тисяч гривень на програму туберкульоз, і тобто всі цифри залишилися на місці, хоча ми розуміємо, що пояснювала і начальник облздрава, що все ж таки це буде формуватися при, цифри можуть формуватися при бюджеті. І якраз депутати на цьому наголосили, що ми сьогодні вже звертаємо увагу на те, що обласні програми необхідно фінансувати. Вони діють для наших громадян, ми розуміємо, що сьогодні є і державна субвенція, але що стосується з місцевого бюджету, це, як повторюся, це безоплатні ліки, це ліки на онкозахворювання, це підтримка медичних кадрів, тому що у нас є програма «Медичні кадри», але вона не працює теж. Ми казали про житло, що необхідно залучати районні бюджети, що необхідно все ж таки створювати житло, як воно буде використовуватись, на яких умовах це вирішує районна рада чи громада. Але, скажімо, основу для того, щоб ця програма запрацювала, ми, я вважаю, що дали такий посил, що медичні кадри повинні працювати. Так, багато залежить все ж таки від стратегії розвитку медицини в державній галузі, так, тому що все-таки реформування медичної галузі відбувається. Це був первинний рівень, вторинний рівень. Воно почало працювати якось так вже сьогодні. Люди зрозуміли, як воно діє, як воно працює. Є плюси, є мінуси. Так? Але все ж таки фінансування повинно бути збільшено. Це була поставлена крапка в цьому, і ці вже рішення направлені на голову ОДА. Я вже доповідала ситуацію, що при формуванні бюджету ми просто будемо на цьому робити акцент. І економічний напрямок. Чому депутати, знову-таки, теж ставили запитання Ользі Відніної, що, знову-таки, їх не влаштовує? Йдеться про неефективне керівництво комунальними підприємствами? Так, щодо звіту начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації, то поправка щодо визнати задовільно чи незадовільно, вона не була підтримана депутатським корпусом, ми прийняли до відома, але ми зазначили, на що необхідно звернути увагу сьогодні. Є рішення, яке буде опубліковане, воно буде доведено до громади. Щодо управління комунальними закладами, прийнято рішення, все ж таки неефективне управління, тому що, чесно кажучи, де постійно відповідальність, нам не зрозуміло депутатам, хто ж все ж таки несе відповідальність, чи директор підприємства, чи директор департаменту, чи начальник управління. І тому, коли нема стратегії розвитку комунальних підприємств, і коли ми не бачимо проєкт її розвитку на 2017 рік, тому звісно, що орган управління сьогодні – це обласна державна адміністрація. Ви знаєте, що піднімалось питання по делегованим повноваженням, але я вважаю, що все ж таки ми повинні до цього підійти більш виважено, для того, щоб зрозуміти, чи зможемо ми виконувати ці делеговані повноваження. Тому і чому і був цей звіт? Для того, щоб вивчити цю ситуацію, і сьогодні по результатам звіту прийняті теж рішення, на що необхідно звернути увагу адміністрації і департаменту економічного розвитку.
Якщо цих висновків не буде зроблено і рішення обласної ради не буде виконуватися, то зрозуміло, що будуть відповідні висновки. Тому що комунальне майно – це те, що повинно сьогодні приносити прибуток і розвиватися. У нас одна хвилина до завершення програми. Ви говорили про кадрові рішення. Можливо, йдеться про призначення заступників голови Миколаївської обласної ради. Чи ви готові сьогодні обговорювати з представниками фракції Миколаївської обласної ради і з позафракційними депутатами? Чи визначились ви вже із ймовірними кандидатами на посаду заступників голови Миколаївської обласної ради? Так, я готова сьогодні обговорювати це питання і виносити це питання в залу, тому що дійсно працювати одній людині важко, і мені необхідні заступники, і заступники необхідні всьому депутатському корпусу. У мене є кандидати, і я хочу, щоб вони отримали підтримку в залі. Для цього і будуть проведені консультації абсолютно, скажімо так, в відкритій формі. Це не кулуарні розмови, це запропоновані кандидати, які я вважаю, що будуть підтримані в залі. Дякую за те, що були сьогодні в нашій програмі. Нагадую, ми спілкувалися в ефірі із головою Миколаївської обласної ради Вікторією Москаленко. І ще один невеличкий анонс. Вже найближчої п'ятниці, ввечері, після 20-ї, в прямому ефірі голова Миколаївської обласної ради відповідатиме на ваші, шановні глядачі, запитання. Тож слідкуйте за програмами телеканалу Миколаїв, залишайтеся разом з нами. До зустрічі в ефірі. Всього найкращого.